Кожен з них наближає нашу перемогу. А в Запоріжжі тривають урочисті заходи з нагоди Дня захисників і захисниць України. В Незламному хабі відбулося нагородження поліцейських. Краще з них отримали відзнаки та спеціальні звання. В умовах війни робота правоохоронців вийшла за межі звичайного несення служби. Зокрема, створені підрозділи поліцейських, парамедиків і групи, які евакуюють цивільне населення з території ведення активних бойових дій. Також поліцейські несуть службу на блокпостах і беруть участь в контрдиверсійних заходах. Наші мешканці відчувають безпеку в самому місті Запоріжжі на сьогоднішній день завдяки службі наших нарядів, які щодня виходять на вулицю. Та піші патрулі, автопатрулі, вуличних злочинів майже не скоюються. Також сьогодні ви бачили слідчих, які щодня документують злочини окупантів, обстріли, поранення і загибель цивільних мешканців, ну а також документують колаборантів і проводять необхідні слідчі дії. Це також важливо для того, щоб потім ці матеріали представити як в Гаазі, ну і щоб жоден з зрадників, жоден з колаборантів не уник покарання. І ми сьогодні їм дякуємо за те, що вони роблять. Ми дякуємо за те, що вони основну функцію несуть, а ще і додатково на сьогоднішній. Це дуже важливо. Вони з нами і з евакуації, вони з нами і приймання переселенців. Вони зараз знаходять тих людей, які хочуть здати наше місто. Вони додають допомогу медичну. Тому дякуємо хлопцям і дівчатам, які поруч, і ми відчуваємо, що ми захищені.